І в продовження теми, ворог ДРГ активізувалися на кордоні Сумщиною. Останнім часом там фіксують найбільшу активність ворога, тому наші військові постійно відпрацьовують алгоритми протидії диверсантам. На одному з таких вишколів побувала наша знімальна група. Засніженим полем серед кущів та дерев швидко просувається вперед група противника. Завдання бійців Нацгвардії – зупинити її. Щойно відстріляв у ворога свій боєкомплект кулеметник Олександр. Це була група на позиції, яку потрібно було вибити з їх позицій. І нам закріпитись на їхніх позиціях. На Сумщині проходять навчання контрдиверсійного резерву. Саме ці бійці допомагатимуть охоронцям кордону, якщо російські ДРГ наважаться його перетнути. На території Сумської та Чернігівської області дуже багато заходять диверсійно-розвідувальних груп, і з ними приходиться вести боротьбу контрдиверсійну саме. Як ви бачили, да, використала декілька прийомів. Одні у нас наступали попереду, да, інші робили обхід. Коли вони обійшли, відпрацювали по противнику, зайшла основна група, да, і так само спрацювала. Такі тренування проводяться регулярно. Альфа-2, Альфа-4, вперед! Єдина відмінність навчань – справжні диверсанти зазвичай добре маскуються. Дії противника непередсказуємі, але ми намагаємося кожен час тренувати, відпрацьовувати особовий клас, щоб він був готовий до дій противника. Різні сценарії у нас відпрацьовуються, різні сили, засоби, елементи техніки, елементи навики особового складу підвищуємо кожен день. Серед побратимів-нацгвардійців Денис має найбільший військовий досвід. Він воював у Бахмуті та Білогорівці, звільняв Кліщіївку. Зараз мій підрозділ, скажімо так, половина хлопців не бойових. І я зараз намагаюся, ну, те, що я пройшов, я намагаюся їм це передати, цей свій досвід, так само, як і з штурмокопів, і в оборонному окопі. Під час навчального бою одного бійця умовно поранило. Вправно організувати евакуацію – цей елемент підготовки один з найважливіших. Я думаю, що ми раду дамо. Врятуємо, встигнемо. Все зробимо так, як треба. Ми цінуємо життя кожного військовослужбовця. І кожен потрібно врятувати. Нам кожен бійець потрібен, тому що нам ще багато прийдеться зробити для того, щоб перемогти. Командир підрозділу вправністю своїх бійців задоволений. Відпрацювали вони, перш за все, ну, краще, ніж завжди. То, що для них була мотивація, це, ну, камери. Надо ж показати, щоб батьки теж побачили, що вони, ну, готові виконувати свої задачі. Поки нацгвардійці тренуються зупиняти ДРГ, сумські тероборонівці отримують нагороди за збитих порушників повітряного кордону. Напередодні над Сумщиною було знищено 6 шахедів. Служу українському народу. На особистому рахунку Дмитра вже 4 знищених безпілотника. Збиває не один чоловік, збиває команда. Я командую декількома групами, я їх виставляю на важливих напрямках. В ітозі у нас є результат. І своїм прикладом. Чоловік мріє про потужнішу зброю, аби ще краще захищати рідне небо. Збивати ми хочемо не тільки шахідів, а всіх отих бляшанок, які летять в нашу сторону. За мною місто, за мною 300 тисяч населення, а ще далі за мною Україна. З вірою в перемогу та Збройні Сили. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун. Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.